Так, доброго дня, друзі. Скажіть, будь ласка, да, як мене чути, як мене видно? Да, можна плюси поставити, плюс-плюс, якщо і чуємо, і бачимо. Так, плюс-плюс, так, плюс. О, дякую. Так, окей, добренько. Ну, розпочинаємо тоді нашу сьогоднішню зустріч. І сьогодні ми з вами будемо спілкуватися саме про зворотній зв'язок і зворотній зв'язок як інструмент розвитку у освіті. Тема, яка, на мою думку, надзвичайно важлива, бо зворотнім зв'язком ми можемо як надихати, так і як сприяти розвитку, так і заважати розвитку, де що ж це за звір. І що з ним робити, так? Про це трошки поспілкуємось. В першу чергу я б хотіла трошки про себе розповісти. Не знаю, наскільки аудиторія знайома зі мною. Я багато працюю в освіті, взагалі все життя із освіти. Багато проводжу і майстер-класів, і семінарів, і відкритих, і навчання вчителів. Створивши свою таку школу освітнього коучингу, розпочинала взагалі свою діяльність вчителя математики, тоді були різні структури і в управлінні освіти, при міністерстві, і в школі керівні посади. Але після того, як я от закінчила школу освітнього коучингу, та я пішла тим шляхом, яким пішла. Несу ту філософію освітнього коучингу, яку дуже мрію впроваджувати у нас в освіті. То маємо проект інтегральної академії вчителів при асоціації коучів і фасилітаторів освіти, до яких запрошую, якщо вам співзвучна власне ця тема. Ті заходи, які у вас перед очима, власне, не буду їх дублювати. Але фестиваль «Щасливий бути вчителем», який вже проходив у нас в 6 містах, вже в грудні буде 7-й, той захід, на який запрошую просто всіх вчителів. Чому? Омріяна тема, коли дуже хочеться, щоб ми забули з вами теми професійного вигорання, да, забули взагалі, що це таке, і тільки шукали свої ресурси, вміли надихати себе один одного, да, про це. От, власне, про мою діяльність. Так, поганий зв'язок – це що значить поганий зв'язок? Мене погано чути. Взагалі, коли я побачила 2+, значить я розумію, що мене чути і видно. Зв'язок чудовий, дякуємо. Тоді, якщо у вас щось там трошки не гаразд, значить подивіться, що ж, можливо, вам потрібно перезайти. В чому, да, дякую. 2+, бачу, нам все окей. Коли я, подивіться, да, на слайді забрала оці 2 букви в слові освіта, першу і останню, знаєте, таке переосмислення відбулось взагалі сутності слова освіта, бо це саме про світ в нас і навколо нас. Да? Це про те, що от на чому варто фокусувати нашу діяльність. Тоді от те, що лягло в основу філософії школи освітнього коучингу, це те, що у нас у кожного 2 світи. Так? У нас є наш той внутрішній світ, десь він там в нас, так, якийсь такий цікавий, непізнаний. І є зовнішній. Із всього внутрішнього ми дивимось на зовнішнє. Якимось чином ми його відображаємо назад, свій внутрішній. І треба чітко усвідомлювати, що ніколи оці 2 картинки не будуть однакові. Да? Ніколи не будуть однакові. Наскільки ми з вами всі різні, всі багатогранні, але всі різні.
І от як нам розвивати свій світ і поряд розвивати світи дітей, да? Оцей виклик, який я перед собою ставлю. Або дуже часто ми в освіті своєю експертністю, своєю, я ж вчитель, я знаю як, я навчу, да? От з цих позицій вчитель, який стоїть і віщає, да? От вчитель той одинак, яка модель у нас була. А ми дуже часто затягуємо, я перепрошую, ми затягуємо в свій світ експертний, в ці дитячі світи. А наша задача допомогти їм розширюватись, їм розвиватись і, власне, розвивати свій світ. Да? Не забувати розвивати свій світ, бо без цього взагалі не буде того розвитку, якого ми прагнемо. Да? І оцей виклик у нас стоїть перед школою освітнього коучингу. У нас достатньо мало інструментарію, взагалі, який би допомагав нас доставати з нас. Так? В нас дуже багато вкладали, от вкладали знань, всього завгодно, ми росли в цьому. Ми виросли, пішли навчатись, в нас теж багато починали вкладати. І вкладаючись, вкладають. І з цими стратегіями ми пішли до дітей, ми теж вкладаємо, але на сьогоднішній день того, що ми починаємо вкладати, вже стає настільки багато, да, і як кажуть, Google нам в помощь, що вже де то наше я, да, розумієте? І когось там ми то забиваємо, то ще що робимо, я зараз про це якби не важливо, але в темі зворотнього зв'язку власне важливо. Але дійсно, як змінити цю стратегію, як доставати нас із нас? І тому я запустила таку основу, як базові компетентності сучасного вчителя. Якщо ви подивитесь на слайд, то тут ви не побачите якихось там методів, якихось методик, да, от яких на сьогоднішній день все більше і більше. Да? І знову-таки, як кажуть, Google нам в помощь, бо ми тільки туди заходимо, у нас очі розбігаються, ми не знаємо, куди, за що хапатись, нам все цікаво і все потрібно, але ж, да, от я ж одна. Да? І от зрозуміти, де дійсно це моє, в якому напрямку мені рухатись, чи варто мені як керівнику вимагати від всіх вчителів там всього зробити тих таких універсальних солдатиків, чи дуже важливо розуміти, що сильна сторона у цього вчителя така, у цього така, у того така, і як ми можемо об'єднатись в потужну команду і створювати спільно щось, да? От такий виклик перед нами стоїть. А тут в основі та і тоді коучингова компетентність, комунікативна компетентність, да? От зовсім іншого виміру, іншої філософії життя. Важлива роль вчителя як фасилітатора, емоційний інтелект, звичайно, бо ми живемо емоціями, ми живемо нашими станами. На жаль, сфокусувавшись на знаннях, да, на цій знаннєвій парадігмі, ми згубили це, ну і тепер надолужуємо. Але дійсно ми та живемо станами. І в мене є і майстер-клас, і вже я його нещодавно запустила, коли я кажу, що турбота про почуття – основна задача освіти, а навчальні предмети як місце зустрічі. Да? І це вам до роздумів, бо тут є про що думати і що з цим робити. І теж хотіла б звернути, що тут я пишу про якість мислення і орієнтацію в стратегіях мислення. Да? Я не пишу про або креативне мислення і не закликаю всі побігли там розвивати креативне мислення, або там критичне, або ще не знаю, яке там буде таким модним коньком у нас. Нам важливо
володіти тією компетентністю, як орієнтуватись в стратегіях мислення, як власних один одного і дітей. Діти взагалі як на ладоні в своїх стратегіях мислення. І ми ж на сьогоднішній день чітко розуміємо, що не буває хороших дітей і поганих дітей. Та? Не буває. Ми вже ж не готові от так от, та, заявляти. Ми розуміємо, що та, хоч кажуть, де ж погані беруться. Та? Але от коли ми не розуміємо стратегію дитини, не розуміємо, як проявляється ця стратегія, не включаємо її в плюс, та? Не включаємо її в плюс. Ми ж, власне, з якимись стратегіями прийшли в це життя, да? От з якими ж прийшли, і через них ми реалізовуємось. І коли ми починаємо в дітях, в собі, там, не знаю, кому заперечувати їх, то ми їх включаємо в мінус. Да? А коли ми дитячі, от її, як вона проявляється, ми починаємо... От, ну не хочу це казати, там зневажати, да? Але все, що завгодно, ми починаємо заперечувати. Не так, неправильно, там скажу зараз, як треба, ну все, що завгодно. А як тільки ми починаємо це робити, значить дитина може або заховатись, да? Або спротив чинити, або агресію, да? от такі вже починаються проявлення. І коли вони накопичуються, да, ми вже починаємо мати там явно виражену якусь негативну поведінку, ми вже починаємо мати там тяжкий підлітковий вік і все, що завгодно. Да? А от як цьому навчитися? Це та компетентність, яка надзвичайно важлива. І ігромоделювання тут іде. Теж потужний інструмент, кажуть, чому воно в базових компетентностях? Ігромоделювання – надзвичайно потужний інструмент, і треба чітко розуміти, що це не просто інструмент для того, щоб підняти мотивацію. Да? Це не просто інструмент для того, щоб зробити навчання цікавим. Це не просто інструмент, щоб розважити. Бо коли ми фокусуємось на цих задачах гри, то ми перетворюємось там від аніматора, да, до якогось розважателя, і ми втратимо ту цінність гри. Але через гру ми найбільше проявляємось. Через гру ми починаємо про себе більше розуміти. Через гру ми можемо побачити оці стратегії мислення і поведінки дітей набагато швидше і цікавіше, ніж просто в якихось звичайних задачах, звичайних діях. Але от цим інструментарієм теж важливо володіти, да, на такому високому професійному рівні, а саме з цих позицій, а не просто задля мотивації і щоб провести урок цікавіше. Ну от на таких речах я фокусуюсь в своїй діяльності і в діяльності Асоціації коучів-фасилітаторів освіти. І сьогодні поспілкуємось про зворотній зв'язок. Але мені дуже хочеться, і власне, і вебінари я на цьому будую, і спілкування, щоб це не просто ви були слухачами. Да? В інституті, я дуже часто наводжу приклад, в інституті після дипломної освіти ми хто там є? Да? Ми є слухачами там інституту, да, і так далі, слухачами курсів якихось. Да? І ми стали такими слухачами. Да? Наскільки це нам корисно, наскільки це нам приносить ту користь, яку б хотілося. Дуже хочеться, щоб ми були діячами більше, да, от такими творцями. Да. І тому я б дуже хотіла, от мені не дуже видно, скільки у нас тут є в чаті людей. Я розумію, що у нас буде
доступі будуть дивитись. Не знаю знову таки, наскільки там вони зможуть по ходу коментувати. Але здається, якщо на Ютубі є, то є там сторінки для того, щоб коментувати. Я дуже прошу, закликаю, от хто буде, коли б ви не дивились, да? От ви зараз будете дивитись, да? Включайте зараз питання. Пізніше ви будете переглядати в запису, включайтесь, іде запитання, включайтесь, пишіть в коментарях. Це буде якби важливо, цікаво для тих, хто ще буде дивитись. Ми подивимось, теж додамо якісь цікаві поради до цього. З цього створюється, власне, така жива комунікація, навіть коли ми онлайн знаходимось. Да? От це дуже важливо. І тому... От у мене питання до вас, як ви розумієте, от що для вас такі є зворотні зв'язок? Да? От якісь думки з цього приводу є? Дуже б хотілося побачити у нас в чаті якісь думки, роздуми з цього приводу. От що таке для вас зворотній зв'язок? Угу. І чекаємо, да, чекаємо ваших відповідей. А зворотній зв'язок – це увага. Угу. Ще які будуть варіанти? А бути почутим. Можливість спілкування, висловлення власної думки, живий контакт. Угу. Різні форми сигналізації про розуміння теми. Угу. Різні форми. Сигналізації про розуміння теми, да? Ну, як варіант, да, цікава думка. Угу. А успіхів учнів. Так, ще тут у мене щось було цікавого. А коли виникають у дітей питання або бажання прокоментувати, не дуже зрозуміло, хотілося б додати щось, да? Зараз я залишу, можливо, про це поспілкуємо. А можливість спілкування, висловлення власної думки. Угу. Можливість зробити свою роботу ефективніше. Да? Давайте зупинимось майже на цьому. Можливість зробити свою роботу ефективніше. Да? Цікава думка, знаєте, чому, чим? Вона мені дуже відгукнулась, бо це іде думка про мене, да? Не про когось, не комусь там дати щось, ні в когось щось забрати, а можливість зробити мою роботу ефективніше. Це про мою потребу, да? От так, угу. Цікава думка. Да? Угу. Добре, отже, давайте про це поспілкуємось, але з англійською, і дуже часто використовується він у нас такий фідбек, да? Дайте фідбек. А в широкому сенсі означає відгук, відповідна реакція на якусь дію або подію. Да? Якась реакція на щось, да? Веду урок, реакція на урок, да? Щось, от на будь-що, на якусь дію або подію, на якісь думки, да? От на щось, певна реакція. І тоді виникає питання, а для чого ми даємо зворотній зв'язок? Да? От що ми хочемо? Для чого ми даємо зворотній зв'язок? Чому? В чому його потреба?
І от як один із варіантів, знову таки, коли казали, що можна зробити свою роботу ефективнішою, да? Це якраз про це і сюди. Да? Для чого ми ще даємо зворотній зв'язок? Так. Для чого знову таки останні навіть от розуміння теми, да? Можливо, більше, щоб зрозуміти, наскільки зрозуміла тема, да? Для роботи над помилками. І навіть коли ми кажемо про роботу над помилками, я дуже часто намагаюся переключити фокус уваги на те, щоб, як сказати вам, була от не то, щоб от треба зробити роботу над помилками, да? Треба звикнути до помилок, да? Треба от прийняти цю помилку, от так, от з такою, знаєте, з такими зусиллями, якимись от такими потужними, чи не знаю вже якими, от, але потреба таких от зусиль побороти оце, да? Як оце все перефокусувати? Те, що в стан легкості, в стан розуміння, що ух ти помилка, так? Розумієте, що без помилки немає розвитку, без помилки немає того шляху прогресу, який би був. Так? То здорово, є помилка, є з чим попрацювати. Так? Нема помилки, немає з чим працювати. Є помилка, є з чим попрацювати. Так? Це про помилочку. Зворотній зв'язок, щоб показати, що тема цікава. Да? Але, власне, навіть щоб зрозуміти, наскільки вона цікава, наскільки вона важлива, да? Можлива, да? Щоб побачити реакцію, щоб відчути готовність діяти. Ну, тут, можливо, в якийсь конкретний випадок у вас іде, да? Бо відчути готовність діяти, а якщо вже дія, да? І треба зворотній зв'язок на дію. Да? В якому напрямку рухатись далі? Да? Чудова думка, да? Бо якщо, наприклад, я хочу досягти оцієї мети, да? А от я до неї рухаюсь якимось чином, да? А чи точно я до тої мети рухаюсь? Може, я отак уже пішов, да? І тому мені потрібен зворотній зв'язок. Можливо, нам треба, да, вивернути, і щоб до мети тієї, яка нам потрібна, рухатись, да? І взагалі розуміти, в якому напрямку рухатись. Да, є така думка, чудово, подобається мені. Зворотній зв'язок дає інформацію про прогрес. Рух в досягненні певних навчальних, робочих, особистих цілей. Так? Він дає нам цю певну інформацію. І по великому рахунку, зворотній зв'язок не надається з тією метою, щоб сказати, як робити. Да? Він дає просто про це інформацію, про то, що про це треба подумати, да? Треба проаналізувати, знову таки, наскільки я в тому напрямку рухаюсь, чи не в тому. Знову таки, що там я відчуваю. Але ні в якому випадку він не дається з тією метою, що ось ви зробили не так, да? А тепер якби в зворотньому зв'язку я вам розповім, як треба. Да? Дуже обережно з цим бути, бо ми його втратимо теж як цінність зворотнього зв'язку. Да? І я тут вам такий слайд поклала. Мені було дуже приємно приймати участь в цьому курсі «Гуманна педагогіка в красках», такий онлайн був міжнародний проєкт. І там от саме я назвала цей «Тепло, світло і енергія зворотнього зв'язку». Да? Як нам тримати в фокусі уваги саме
той зворотній зв'язок, який буде давати тепло, світло і енергію. Да? Як нам, так і тим, кому ми даємо. А знову таки, ми можемо надавати зворотній зв'язок, а ще й приймати зворотній зв'язок. Наскільки ми вміємо приймати зворотній зв'язок. Да? Це теж іноді такий виклик для нас. І відчувати тепло, світло і енергію від нього. Да? А якщо ні, то власне так, від власне... Для чого? Так? От тоді для чого? І тоді я б хотіла звернути вашу увагу на про мотивацію, так? Багато ми кажемо про неї, але от що найбільше варто знати про мотивацію і на що орієнтуватись більше? Є мотивація досягнення і мотивація уникнення. Так? Знову таки, ну, як один, можна, кажу, можна про мотивацію класифікації багато б наводити. От зараз я тільки про оці напрямки. Мотивація досягнення і мотивація уникнення. І коли ми кажемо про мотивацію досягнення, то це про рух до чогось, так? Чого я досягти хочу, і от куди я рухаюсь, і я маю мотивацію, і це більше про внутрішню мотивацію, сили цієї внутрішньої мотивації. І є така мотивація уникнення. Да? А коли я щось роблю через те, що мене можуть посварити, мені можуть там двійку поставити, ще щось. Мотивація, яка заснована на страху і контролі. Да? От така мотивація уникнення. Як нам переналаштуватись і тримати в фокусі уваги, яка зараз працює мотивація, уникнення чи досягнення, і максимально включати оцю мотивацію досягнення, і зворотній зв'язок вибудовувати, він працює з мотивацією досягнення. Да? Оцінювання наше і контроль, це дуже часто воно споріднене до мотивації уникнення. І це теж у нас виклик в освіті, бо я дуже часто кажу, що ми в освіті, на жаль, інфіковані оцінюванням. Да? Просто інфіковані. Чому? Коли ми навчались в дитинстві, нам ставили оцінки. Да? Нам ставили оцінки, ставили оцінки. Ми всі в цій системі зростали. Ми пішли навчатись, нас оцінювали, нас вчили оцінювати дітей, да? Бо ви ж підете в школу. Да? І ми пішли з вами в школу, і ми продовжуємо оцінювати дітей. Да? І от такий от круговерть, да? Цілими сутками. І коли ще й по ночам ми перевіряємо зошити, як математик, да, можу сказати. Дійсно ми інфіковані цим оцінюванням. І кажу, нам треба зараз якась срочна інша прививка оця. Перевівка трошки, окей. І надзвичайно важливо навчитись давати такий зворотній зв'язок високої якості, який би включав мотивацію досягнення, який би включав, давав би нам енергію, який би давав би нам натхнення певне. Да? Кажіть, а що ж зробити, да, з проблемами, да? З якимись задачами, до речі, да, в багатьох закладах вже відходять від цієї, коли ми писали, над якою проблемою працює заклад. І ми загрузали в цих проблемах, да, проблеми. Да, важливо, надзвичайно важливо на рівні слів працювати з задачами, да? І перетворювати проблеми в задачі. Да? Як перетворювати проблеми в задачі. Ви зараз можете просто якусь проблему, да? Глобальну проблему ми з вами зараз не візьмемо, да? Але будь-яку проблему можна по уроку. Да? Можемо просто обговорити навіть початок уроку. Да? З чого ми починаємо урок дуже часто?
От з чого ми починаємо урок наш? З чого ми починаємо урок? Розкажіть. Дайте декілька варіантів. З чого ми починаємо урок? З привітання, то добре. Ну от прийшли на урок, да, діти, причому там мали такі, давайте, ну я математик, мені проще, але будь-які, да, предмети, та, мали там гору домашнього завдання, да, і прийшли на урок. Мені як вчителю важливо, да, щось там з тим домашнім завданням, мотивації, да, скажіть, от як нам піднімати мотивацію на початку уроку, да? Да? Актуалізація попередніх знань. Да? Ну, знову таки, от тут на мені не вистачає трошки живої дискусії, але окей, да? Давайте, дуже часто ми починаємо урок з того, що наскільки хто виконав домашнє завдання, да, наскільки хто не виконав домашнє завдання. Да, і от, да, хто виконав домашнє завдання, хто не виконав? Створення настрою, да, це класно, коли про створення настрою. Да? А, бо от в класичній версії, да, давайте тоді просто таку собі модель, да, от проблема якась є там за домашнім завданням, або якась ваша проблема, візьміть свою проблему, будь-яку невеличку, просто для прикладу. Да? Візьміть, не можемо не писати, що в нас немає проблем, у нас є задачі, у всіх у нас є якісь певні проблеми, щось відбувається. Просто подумайте зараз, подумайте про неї. Да? Знову таки, глобально не беремо. Зафіксуйте для себе, в чому ця проблема у вас. Просто конкретно собі, не треба в чат писати зараз, просто так для себе. Да? В чому вона? Як довго вона у вас продовжується, ця проблема? Як довго вона вам заважає? Як довго ви її не можете вирішити? Да? Хто винен в цій проблемі? І коли там, да, кого ми там починаємо звинувачувати? Хто себе, хто інших, да? Ну, власне, чи варто, да, себе звинувачити, да? Взагалі, чому це відбувається у нашому житті, у вашому житті, і взагалі, що ви з цим робите? Да? Дуже часто такий шквал питань, да, от ми просто навіть прослухаєте таким трошки шквалом, я вам подала ці питання, нас супроводжує в житті, от будь-де, в нашому спілкуванні, спілкуванні з нами, да? І такого типу питання, от з одного боку, начебто, ну такі рядові, хочеться сказати, але дуже часто таке питання ми собі задаємо і нам задають, і ми наче від них починаємо відбиватись, да? Ми наче від них захищатись починаємо, виправдовуватись починаємо, да? Бо це такі типові питання, такі фрази з рамки проблеми. От це така модель, да, звичайно, таких типових питань, рамки проблеми. І ці питання, вони не дають, не тільки не дають енергію, вони не тільки не дають прояснення, вони не тільки не спонукають до роздумів. Питання такого плану, вони зливають нашу енергію. Да? Вони просто її на нуль, да, в мінус відправляють нашу енергію.
І коли з таких питань ми починаємо уроки, ми починаємо спілкування, ми починаємо там якісь наші наради, от будь-що, якусь комунікацію, треба усвідомлювати, і треба цьому, варто цьому вчитись, що ми не тільки не даємо енергію, ми не тільки не спонукаємо до розвитку, до дій якихось, ми зливаємо енергію. Да? А як тільки ми зливаємо енергію, не даємо ресурса, питання, що тоді ми хочемо от від того ж уроку? Да? Що ми в мінус злили цю енергію, що ми тоді виховували? От вже тоді можна не згадувати ту там нашу класну драйвову роботу півночі, як ми хотіли, що ми хотіли цікавого зробити на уроці. Вже, власне, ми практично все зробили. Да? От той момент, який я дуже раджу пам'ятати для себе, да? І це надзвичайно важливо. Оці 2 хвилинки початку уроку. Да? Що відбувається, коли ми задаємо питання такого типу? Ми гуляємо по цьому чарівному трикутнику, він називається трикутник Карпмана. От така модель чудова, вона на російській мові, так я її залишила, з інтернету взяла, але вона мені дуже подобається, вона так чітко показує все, що у нас відбувається в цих ролях, так? Є роль жертви, коли от ми на когось нападаємо і починаємо в чомусь звинувачувати. Є роль тирана, так? Це якраз та роль, з якою ми починаємо нападати на жертву. І є роль того спасителя, який починає там спасати. І ми дуже часто, до речі, як вчителі виступаємо в цій ролі, бо ми хочемо спасти просто всіх. Так? Але тут ключове, в будь-якому випадку, в ролі і жертви, і ми в ролі того, що я не в порядку, да, і мене треба спасати. В ролі спасителя і тирана з нами все окей, а з кимось не окей, і ми зараз або будемо спасати, або придавимо, да, своїм контролем, там ще Бог знає чимось і так далі. І це не ресурсні ролі. Та, ці ролі надзвичайно нересурсні, їх ще називають такими, оцей сам трикутник нещастя. Та? Це зовсім не про щастя. І якщо ви уважно подивитесь от в цьому вигляді, на цю модель, коли у нас є роль «я хороший, ти поганий», да, «я поганий, ти поганий» і так далі, ви побачите, що тут немає тієї ролі, коли «я хороший і ти хороший». Да? Оце про якраз про розвиток, оце про що ми хотіли б дуже, про це, що ми займаємось в школі освітнього коучингу, а це про коучинг. Коли ми розуміємо, що з усіма все окей, да? І от в іншій парадігмі мислення починаємо і взаємодіяти. Так? Я таким заходом малювала цю свою модель практика побудови порозуміння, бо тільки в освіті у нас є оцей комок взаємозв'язків якихось, да, коли є окрема адміністрація і зв'язки як внутрішні, так і зовнішні. Окремо вчителі, знову таки, і внутрішні, зовнішні зв'язки. Окремо влада, окремо батьки, окремо громадськість. Ніде немає такої системи зв'язків і питання, як знайти порозуміння в цій системі. Да? Навіть бізнес, але бізнес ставить перед собою зараз виклик цей, да? І шукає варіанти. Але у них набагато все простіше. А для нас це виклик. І дитина. І як не перетягувати на себе якісь зони, як вибудовувати партнерські відносини. Бо навіть коли ми зараз закликаємо там вчителі важливі, да, там вже вихователі зараз кажуть, а ми, да, а як же, а ми ж не важливі, да?
коли ми завтра у нас батьки вийдуть і почнуть казати, а ми що не важливі, да? Ми теж важливі, там громадськість у нас взагалі періодично там волнами щось робить. Дуже хочеться, щоб у нас з'явився такий мудрий вчитель, і я дуже багато часто кажу, що ми важливі, да? От ми всі надзвичайно важливі. От, власне, теж буде вибудовувати і інша філософія життя. І в цьому сенсі важливо починати будувати спілкування і питання формувати свої в рамках задачі. Да? От такі і корисні для вас тут питання, фрази для переходу в рамку задачі. А чого ж хочеться? Да? Чого хочеться? Що або хто може допомогти? Що може бути рішенням? Чому ми можемо навчитись, розв'язуючи цю задачу? Ми на рівні мислення переходимо в іншу парадигму. А якщо ми, приклад з уроку хотіла почати, да, коли ми починаємо з'ясовувати, хто там виконав домашнє завдання, хто не виконав домашнє завдання, і всю енергію, власне, зливати. І якщо ми сфокусуємось на тих учнях, хто класно зробив домашнє завдання, а що ти там робив, а що тобі там вдалося, а що було там драйвове, і сфокусуємось навіть не на тих там завданнях, які там виконав, не виконав, не логіку включимо, да? А емоційний стан. А як, от, як воно відбувалося, що там було в тебе, якого досвіду здобув, які думки там були, от на тих питаннях почнемо формулювати, то навіть тих, хто не виконав домашнє завдання, от якби затягнути, да, їх в той стан, що їм би захотілося його виконати, да? О, я теж так хочу. Да? І тоді знову таки зараз про фокус уваги. І тоді ми не будемо боротись з цим, давати домашнє завдання, не давати домашнє завдання, і от взагалі що з цим нам робити. Є така чудова практика. Ми її опрацьовуємо теж на курсі. Да? Якщо от ми закінчуємо урок, да, то буквально там 5 хвилин вам достатньо, да, не включати просто чисту там рефлексію, а її трошки структурувати. Першим пунктом, по факту, що було на уроці, да, ми збираємо чисто факти. Другим пунктом, що ми проживали на уроці, які у нас були емоції, які там ми досвід здобували, про наші стани, да, от ми їх зберемо. Це завжди щось відбувається на уроці. Ми дуже часто про це взагалі не кажемо, а про це важливо казати і збирати їх. А третім пунктом, зібрати той аналіз, який був на уроці, там, які роздуми були, от про що ми там робили, да, якісь думки збирати. І четвертим пунктом до дій перейти. Нам вже треба знову таки, щоб домашнє завдання не я дала. Да, от подумайте, якщо ви навчитесь, це просто буде супер. Щоб не ви давали домашнє завдання, а в вас його брали. І нехай отой візьме стільки, отой стільки, а той ще більше. І це про інші енергії взаємодії буде. Да? І тоді ви не будете взагалі ставити питання у вас, чи давати домашнє завдання, чи боротись з цим, чи не боротись, чи ми от, да, от не туди йде, от то не дає енергії. От спробуйте таким чином вибудувати своє кінець дня. Да? Можна кінець дня зібрати, якщо там класний керівник якийсь. Кінець, от, можна тиждень за цією моделлю зібрати. Да? От, власне, що завгодно. Додати ще питання, які радощі були уроку. Да? Зібрати ці радощі уроку. Ми дуже часто ми ж не збираємо їх. А негатив він сам вилазить чомусь. Так? Збирати радощі уроку, зібрати радощі дня. Так?
От півдня в школі пройшло зібрати їх, зібрати того теж радості тижня. І коли дитина вже прийде додому, і коли батьки її спитають, а що було в школі, що було на уроці, да? І дуже часто ми кажемо, та нічого, та що там було, та нічого. Да? А вони вже щось почнуть розповідати з того, що ми разом з ними зібрали. Да? І це теж про той зворотній зв'язок, якого нам хочеться. В мене час так стрімко летить, я так багато вам хотіла дати, але час дуже стрімко летить. Хочу звернути вашу увагу на типологію мислення від Кирил Дуек. Є така книжка, вона на російській мові називається «Гібке мишлення». Да? «Гібке мишлення». І знову таки її модель фокусується на оцих двох типів світосприйняття, які формують наше життя. Це фіксоване мислення і мислення росту. Коли ми починаємо в цю тему заглиблюватись і практикувати, ми розуміємо, що ми дуже часто живемо в фіксованому мисленні. Фіксованому мисленні. І це не то мислення росту, це не та мотивація досягнення, яку хочеться нам запускати. І я звертаю на це вашу увагу, бо одна із моделей, да, техніку, яку я вам хочу зараз запропонувати, це вміння переводити оці фіксовані речення, статичні такі речення, в мислення росту, або ще кажуть, процесуальні речення. Да? Оті ярлички, які ми дуже часто навішуємо і собі, і іншим в процеси. І тоді ми не будемо давати оцінку особистостям, а ми будемо починати аналізувати певні процеси. Да? Які ж є у нас статичні речення, да, можуть бути? Ну, класичне «я вчитель», да, от таке статичне речення, да, ну, теж ярличок певний. Да? «Я тугодум», да, наприклад, «я невдаха». От будь-що, і ви можете зараз для себе придумати свій будь-який приклад, коли ми вживу практикуємо, або коли більше у нас часу, то ми із плюсом придумуємо статичне речення про себе, і з мінусом, да, обов'язково. І тоді таке важливе питання, про що це мені? Да? Про що це мені? З чим це пов'язано? Чому я так кажу? Да? І для когось вчитель буде, це тому, що я там в якомусь році отримав диплом і з цим дипломом прийшов в школу. Да? Або не прийшов, просто навіть отримав диплом. Да? Для когось це буде, коли я оцю от кепочку надів, да? Кепочку, ну, в общем, закінчив там магістратуру, да? І отримав, от я відчув себе, я вчитель. Для когось я переступив порог школи, для когось я переступив порог класу, так? Для когось це про щось своє. Так? Іноді ми про себе там кажемо, я тугодум, і цим ярликом собі, або і собі, і дітям навішуємо і починаємо з цим жити. Воно не дає і не енергії, і крім того, статичний спосіб мислення небезпечний і блокує зв'язок між людьми. Але іноді чому я про себе сказала, я тугодум? Так? Я просто там не здогадалась вчасно там приклад розв'язати, да? Або не здогадалась відповідь надати якусь от вчасно. Ну, окей, да? Наступного разу я зроблю по-іншому. Наступного разу я зроблю ось так і так і так. Да? І наше мислення починає рухатись зовсім в іншому напрямку. Воно починає шукати ще інші можливості, інші варіанти, да, от ще щось завгодно, воно починає шукати. І переключатись. Дуже часто там я лінива, да, ми собі там навішуємо. А якщо в процесуальне речення перевести, то ну там
Да, а ще виявляється, я робила і то, і то, і то, і то, а тут вдруг на диван лягла, да, все там лінила. Статичне речення «я молодець», да, таке класичне статичне речення. Чому воно небезпечне? Да, от, червоним кольором я виділена, да, статичний спосіб мислення небезпечний, блокує зв'язок між людьми. Чому? Якщо я навішую комусь цей ярличок, да, ти молодець, наскільки дитина це не блокує взагалі її розвиток? Да? Вона все, вона вже молодець, в неї вже є ця бірочка, ця таблічка, вже от на лобі, да, можна написати собі. А з одного боку, да, чи дає це їй розвиток? Да? А деяким дітям, скажи, ти молодець, там вже крила є, і вже хочеться ще більшого, більшого, більшого. Знову таки, це від особливостей дітей залежить. З іншого боку, сказала я молодець одній дитині, а другій не сказала, а третя поряд сиділа і думає, ну юлки, а що ж я не молодець, да? А я хоч і в 10 разів менше зробив, але ж я теж молодець. Да? Тоді вдруг, да, через певний час у нас виникають між ними якісь конфлікти, якісь суперечки, якийсь той булінг той самий. А оці коріння може тут з'являтись, да, тому блокує зв'язок між людьми. Важливо мислити, діяти на позитиві, взнавати особисте дитину. Надзвичайно важливо, надзвичайно важливо. Уходити від максимально від статичних речень і переводити їх в процесуальні. Для переводу, от у вас приклад. Є відкриті в мене ще вебінари, де ми більш про цю практику, да, ми можливо пошукати. Бо у нас пропрактикувати, щоб отримати від вас зараз зворотній зв'язок, ваші приклади, от немає, на жаль, можливості. Але та саме, коли ми титугадум, да, можемо когось задавити цією фразою, а хтось взагалі, хто я тугадум? І він от таке видасть, і для нього це буде от така легка провокація, дасть йому поштовх до змін, дасть йому силу. Да? Оце про ті стратегії мислення, про які казала, яким треба вміти от володіти цим інструментарієм. Да? Власне, основні такі методи зворотнього зв'язку, з якими ми працюємо, про які от я опрацьовую, скажу, вони у нас отут є, да, от деякі я вам уже сказала, от в тих 4 пунктах, візьміть їх в роботу. Дуже коротко зараз ще дам, от вдячність, що дає енергію, пошукайте це у Маршала Розенберга, і навіть на Ютубі є такі записи, які саме про цю вдячність з його якогось там майстер-класу. Є ще така коучинговий експрес-метод зворотнього зв'язку, да? І це теж можливо як на закінчення уроку, так після виступу якогось дитини. Да? От готувалась, давайте просто такі, готувалась дитина до виступу, там виступила з якоюсь доповіддю, треба дати зворотній зв'язок. Да? От як їй дати зворотній зв'язок? Дуже часто ми даємо зворотній зв'язок, ми включаємо свою експертність і розповідаємо, як там все було, розкладаємо його. Так? Коучинговий експрес-метод зворотнього зв'язку полягає в тому, що в першу чергу ми задаємо питання: скажи, будь ласка, що тобі вдалося? Да? Що тобі вдалося? От ми свій рот закриваємо просто от так. Всю свою експертність ми зв'язуємо, не знаю в що. Що тобі вдалося? Особливо, якщо дуже мало вдалося дитині, якщо особливо там, слабенький був виступ, особливо тоді. Максимально звернутися, можна звернутися, в залежності знову таки від того, що там зібралось, від того, що дитина видає.
до дітей звернутись. Ану скажіть, що там от Ванечки нашому вдалося, да? От особливо, якщо він не може сказати, що ж йому вдалося. І вони починають, по-перше, це те, що об'єднує клас, всіх об'єднує. І вони починають, ну, власне, де вийшов вже він, от, і зробив це, і так далі. І максимально збираємо все, що вдалося дитині. Другим питанням, наша експертність, вже ми її опускаємо, ще ми ховаємо, її продовжуємо ховати. Другим питанням ми питаємо, скажи, будь ласка, а от наступного разу, або якщо тобі прийдеться ще щось таке подібне робити, що ти зробиш по-іншому? Да? І знову таки, не я розкажу зараз тобі, що ти робиш, що зробиш по-іншому. Я ж розумна, я спасати буду. Тримайте себе, фокус увазі, не біжіть в той трикутник Карпмана. Що ти зробиш по-іншому? І вам дитина почне розповідати. І на рівні мислення вона включається зовсім в інші задачі. І вона з цієї миті вже піде розв'язувати ці задачі, а не махне рукою або ох, я класно виступив і все. Да? Завжди є шлях до розвитку, завжди можна ще щось зробити по-іншому. Важливо про це казати. Дати можливість достати з дитини це. І тільки на третьому етапі я можу сказати з третьої позиції, а знаєш, можна ще оте, оте і оте. Да? А знаєш, а можна ще щось. Да? І знову таки, я розповідаю не з позиції такого всесильного вчителя, да, всезнаючого, да? А я розповідаю, кажу, от, а знаєш, можна ще і так, да? І зовсім це інша позиція, до якої захочеться прислухатись, да? До якої захочеться прислухатись. Ну, власне, я сподіваюся вам презентацію, я думаю, що вам надішлють. Просто звертаю увагу, ця вдячність, що задає енергію, є модель тут, її теж можна за цією моделлю практикувати. Є потреба, мене запитуйте, я завжди відкрита до розмови і спілкування. Контакти внизу у вас теж є, да, на цих слайдах. Є модель «Я повідомлення», теж дуже раджу її почати застосовувати, вона тут для вас от просто по пунктах розписана. Захочеться написати про це, відгук якийсь чи ще щось, будь ласка, пишіть. Є такі 7 правил якісного зворотнього зв'язку. Якісного зворотнього зв'язку. От теж раджу включитись, проаналізувати їх всіх, да? Включитись, от, подумати кожен пункт, от за ним дуже багато ховається, ну, на жаль, в рамках вебінару я тільки от вам їх показую. Час провела з користю, дуже корисний вебінар, спікер супер, дякуємо. Дуже дякую, да, використовуйте. Використовуйте, прокачуйте оцю нашу мишцю, оцю стратегію мислення, росту, і тоді, власне, буде ваше життя змінюватись. Прокачуйте це граючи. Із задоволенням, і так, це на фестивалі я запрошувала вас, запрошую, ще в грудні стучіться, шукайте, але ми з вами тільки вибираємо, де нам знаходитись, да, от на цій моделі, в якій ролі нам проживати, тільки нам обирати. Обирайте взагалі для себе те, що вам буде... Те, що буде вас розвивати, да? Не ховаємось, да? От, чи, коли це козьол відпущення, да? На російській мові, ми ж обираємо цю роль, не обирайте її, для чого вам ця роль, да? Обирайте розвиток. Да?
На цьому, власне, хочу і закінчити. Дякую за увагу. Нема можливості вже, я так розумію, я боюсь, що в мене вже час завершилось. Да, хотілося питати, що було корисного, з чим підете. Якщо встигнете щось написати, буду дуже вдячна. Дякую. Стучіться, запрошую до своїх заходів, до своїх навчальних курсів, до наших фестивалів. Буду рада побачити, буду рада вашим відгукам, буду рада, якщо почнете впроваджувати. Да? Власне, дякую всім за увагу. Да? На цьому буду закінчувати, щоб не перебирати час. Да? Угу. Дякую всім.